Володі Славутичу 35 років. За свій молодий вік ми мали чимало викликів. Ліквідація наслідків аварії на Чорнобильській станції, зупинка генерації електроенергії, врешті-решт пандемія коронавірусу. І тоді, в 2020-му, нам здавалось, що це найбільший виклик сучасного суспільства. Але той день міста, що ми маємо в цьому році, не має аналогів. В таких умовах, при таких обставинах, ми не відзначали ще жодну річницю нашого Славутича. Так, ми не святкуємо в цьому році. Ми не влаштовуємо гучних концертів, пишних програм, тим більше не запускаємо салюти. Ми проводимо ці дні в жалобі за нашими загиблими героями. Тими, що загинули за нашу свободу. В цьому році не буде і нашої традиційної ходи. Та цю ходу ви провели 26 березня, коли своїми голими руками і гарячими серцями прогнали окупанта з міста. І це була найпотужніша і найсміливіша хода славутичан. Це було справжнє бажання народу, якому ніхто не в силах заперечити чи протистояти. Бо ніхто не наважиться піти проти людей, щоб без зброї вийшли проти танків і автоматів. Це ви показали рашистам і всьому світу, що Славутич – це Україна. Вся країна, весь світ захоплювався вами. Ми завжди повинні пам'ятати про цей момент. Завжди пам'ятайте, яка сила є всередині вас. Це ваше, це наше місто. Це наш Славутич. Ми маємо вирішувати, як йому жити. Ми маємо вирішувати, яким буде його майбутнє. Я пишаюся вами. Славутич вистояв. Вистояв завдяки шаленому супротиву. Завдяки боротьбі нашої територіальної оборони. Завдяки роботі гуманітарного штабу. Неймовірній роботі наших комунальників, медиків, всіх колективів. І кожного славутичанина. І в цей день міста я кажу вам дякую. Дякую тим, хто вистояв разом з Славутичем. Хто вистояв в ізоляції, в оточенні ворожих військ, на межі гуманітарної катастрофи зі зруйнованою логістикою після звільнення від окупантів. Тим, хто роздавав гуманітарну допомогу. Тим, хто випікав хліб і молов муку. Тим, хто допомагав сусідам і ділився останнім. Тим, хто готував їжу, просто неба, серед двору. І тим, хто вистояв 6 днів без електроенергії, ділився своїм генератором чи сонячною станцією. Усім вам, хто працював на об'єктах критичної інфраструктури і підтримував життєдіяльність міста. Моїй команді, яка не в простих умовах приймала професійні рішення. Ви всі дуже сильні і дуже сміливі. Ви великий народ великої країни. І я гордий жити разом з вами в Славутищі. І попереду в нас ще багато перемог і багато планів. І це майбутнє ми повинні зробити якнайкраще, бо воно далося нам дуже великою ціною. Вірю в Збройні Сили України, вірю в вас, в славутичан, вірю в Україну. З днем народження, Славутич!